Доброго дня, шановні представники незалежних засобів масової інформації. Ми дякуємо, що ви знайшли час і завітали до нашого офісу. Тема, на жаль, нашої прес-конференції не нова. В Україні продовжуються не тільки політичні, але ж до них додалися соціально-економічні репресії. Влада втрачає контроль над економічними і соціальними процесами. В країні перманентна криза, і єдине, що вони можуть протиставити замість реформ, замість позитивних змін, це репресивну машину, репресивний апарат і тотальні репресії практично у всіх галузях. Соціальних, економічних, доказ цьому – це те, що тільки протягом одного тижня декілька разів ламався паркан біля Верховної Ради. Фактично, постійно відбуваються акції протесту не тільки в Києві, але і в регіонах. В той же час, розуміючи, що вони не здатні демократичним шляхом утриматись при владі, вони не тільки посилюють репресії, але і пробують деформувати виборче законодавство. Крім спроб зміни виборчого законодавства під одну політичну силу, зокрема партію регіонів, вони продовжують утримувати за ґратами, і вже пішов четвертий місяць, коли безпідставно, без будь-яких юридичних підстав, лідер нашої партії, партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко перебуває за ґратами. Більше того, вони демонструють щодня, що страх перед Тимошенко залишається настільки сильним, що будь-які зовнішні фактори не змінюють внутрішню політичну ситуацію. І авторитет, зовнішній авторитет, внутрішній авторитет і цієї влади, і країни, він фактично спалюється тільки для того, щоб спробувати залишитися при владі. Зокрема, вони відкривають все нові і нові кримінальні справи, абсурдні справи, цинічні справи проти Юлії Тимошенко, розуміючи, що Європейський суд все одно буде скасовувати ті незаконні рішення, які вони нахабно, цинічно приймали декілька місяців тому в Печерському суді. І саме для того, щоб Тимошенко не могла вийти до парламентських виборів і займатися активно політичною діяльністю, приймати участь у виборчому процесі, саме для цього відкриваються абсурдні старі справи. Щодня, в них, мабуть, таке гасло діє, щодня не прожити без того, щоб не відкрити якусь нову абсурдну, а вірніше стару абсурдну кримінальну справу. Щодо відкриття абсурдних старих справ, незаконного скасування рішення щодо їх закриття, дуже коротко вас проінформує Сергій Володимирович Власенко. Будь ласка. Дякую, Олександр Валентинович. У п'ятницю Юлію Володимирівну співробітники головного слідчого управління податкової міліції Державної податкової служби України проінформували про те, що ними відновлено розслідування 4 кримінальних справ, в яких фігурує Юлія Володимирівна. Співробітники слідчого управління вручили їй копію 4 постанов про порушення кримінальної справи. Ось вони у мене всі. Це постанова, одна постанова 2001 року, друга постанова 2001 року, січень 2003 і січень 2003 року. В усіх цих 4 постановах мова йде про діяльність корпорації ЄСУ, і в самих постановах говориться про те, що вони розглядають питання 96-97 років. Тобто нічого нового у кримінальних справах Тимошенко не з'явилося. Прокуратура лише скасовує постанови про закриття старих кримінальних справ. До речі, ми отримали оцю міфічну постанову пана Пшонки, який називає себе генеральним прокурором. Від 20 жовтня 2011 року. Чим же пан Пшонка мотивує скасування постанов Генеральної прокуратури 2004 року про закриття кримінальних справ щодо Тимошенка? А нічим. Він просто пише: вивченням кримінальної справи установлено, що рішення про заняття справи прийнято незаконно. Про закриття справи. Про закриття справ прийнято незаконно. От і все. От і всі аргументи пана Пшонки. Через 7 років, чого це він почав вивчати кримінальні справи?
Чого це він почав вивчати кримінальні справи, законність закриття яких була підтверджена рішенням, спільним рішенням двох палат Верховного суду України. Хочу нагадати це рішення, цю ухвалу. Верховний суд на спільному засіданні судової палати у кримінальних справ та військової судової колегії ухвалив кримінальні справи щодо Тимошенка Юлії Володимирівни, йде повний перелік того, що зараз поновлюють. Тимошенка Олександра Геннадійовича, Тимошенка Геннадія Апанасовича, Шага Євгена Петровича, Сокольченка Лідії Васильівни і Балюри Антоніни Володимирівни обґрунтовано і відповідно до чинного кримінального процесуального законодавства компетентними органами і посадовими особами закриті за відсутністю складу злочину на підставі пункту 2 статті 6 КПК України. Тобто, Верховний суд в 2005 році на спільному засіданні двох палат сказав, що справи закриті законно і нема ніяких підстав. А пан Пшонка, президентський кум, вдруг вирішив через 7 років, що вони закриті незаконно. Не переглядаючи це рішення, не даючи йому оцінки, не розглядаючи будь-яких додаткових даних або матеріалів. От просто так, тому що треба, щоб напередодні виборів Тимошенко не мала можливості активно приймати участь в політичному житті країни. Хочу нагадати, що справи 2001-2003 років порушувалися по наслідках діяльності корпорації ЄСУ в 96-97 роках. Я не торкаюся питання, що всі строки притягнення до кримінальної відповідальності давно сплинули. І відновлюючи порушення справи, відповідно до вимог КПК, перше питання, яке повинен був розглянути прокурор або слідчий, це чи не сплинули терміни притягнення до кримінальної відповідальності, навіть якщо хтось про щось там подумав. Це по-перше. По-друге, я хочу нагадати, що ці справи порушувалися в 2001 році напередодні парламентських виборів 2002 року. Тобто технології, час спливає, технології не міняються. Перед виборами треба Тимошенко прибрати з політичної арени. Як це було необхідно в 2002 році, так це необхідно і зараз. Не буду говорити про абсурдність тодішніх обвинувачень, але щоб зрозуміло було, про що йдеться. Ситуація дуже проста. За контрактом протягом року поставлявся природний газ в Україну. Через рік після цього, за позовом Державної податкової адміністрації, якою керував тоді такий собі пан Азаров, на манеже все те же, цей контракт було визнано недійсним. Ну, вдруг, газ поставлений, спожитий, а контракт визнаний недійсним. І відповідно до цього почалося. Газ контрабандний, виручка перерахована незаконно, податки не сплачені і так далі. Газ спожитий, а податки не сплачені. Тобто, от абсурдні ситуації. Зараз ці справи 96-го, підкреслю, 97-го років, зараз реінкарнуються. Без будь-яких законних підстав, без будь-яких мотивувань. І якщо на прес-конференціях представники прокуратури щось там говорять, припустимо, про справу генерала Олійника, то в документах вони не пишуть взагалі нічого. Тому що немає жодних юридичних підстав для скасування постанов, підкреслю, 2004-2005 років. Дякую. Я єдине два слова би додав. Дійсно, на прес-конференціях, коли питали, що за нововиявлені обставини, відповідно до яких ви скасовуєте давно закриті справи, законно закриті справи, які стосуються 96-97 років. Було сказано, це обставини, які виникли під час розгляду, до речі, п'ятирічного розгляду, американським судом, російським судами. Тобто, така була відповідь. В той же час, коли ми отримали документи, зрозуміло, там нема жодного на це посилання, тому що ні в американських судах, ні американська Фіміда, ні російська, тим паче, ніяких звинувачень на адресу Тимошенка не висувала. Це є пропагандистські брудні міфи, які не мають жодних, хоча б непрямих посилань і підтверджень. І безумовно, в документи вони не могли цю брехню вставити, тому що не було на що посилатись. Тому я ще раз підкреслюю те, що сказав Сергій Володимирович. В рішенні генпрокурора Пшонки, крім політичних обставин, про які він не говорить, але ж всі їх розуміють, жодної нема юридичної позиції, будь-якої позиції, в принципі, на які б не посилалось як нововиявлені обставини. Просто написано «скасувати як незаконні». Причому, зверніть увагу, Верховний суд двома палатами, рішенням двох палат, найвищий рівень, говорить «все закрито законно», Пшонка вирішив, що незаконно.
Хоча ми розуміємо, що за Конституцією, за чинним законодавством, в принципі, прокурор не може своїми рішеннями скасовувати рішення судів будь-яких, в тому числі, вже не говорячи про Верховний суд. Дякую, будь ласка, які ваші питання? Будь ласка, якщо у вас є питання, прошу. Ні, наскільки нам відомо, досудове слідство буде проводити головне слідче управління податкової міліції Державної податкової служби України. По цим чотирьом справам? По цим чотирьом, так, по цим старим відновленим справам. За станом на сьогоднішній день, лише в п'ятницю ми отримали інформацію про те, що ці справи перебувають на стадії досудового слідства у Державної податкової служби. Мені невідомо, чи в п'ятницю проводились якісь слідчі дії щодо зазначених вами осіб. В той же час Служба безпеки України, ви знаєте, да, презентувала розслідування справ про так звані державні гарантії, які не існували, не існують, про що є в листі, про що йдеться в листі і Міністерства юстиції, і Міністерства фінансів. Тобто всі це знають, ми знаємо це і ті, хто відкривав ці справи, ж замовлення виконано, і справи такі відкриті. З цих питань вже проводили обшуки у пані Сокольченка, яка 15 років тому працювала бухгалтером в корпорації. По цим справам викликають інших людей з оточення Юлії Володимирівни. В тому числі і є спроба допитати Геннадія Афанасійовича Тимошенка, людина, яка в дуже важкому стані знаходиться, інваліда першої групи, який переніс два інсульти, який, ну, дуже важко навіть говорити може. Це не зупиняє провокаторів, які носять погони слідчих. І вони пробують фактично робити такі дії, розуміючи, що вони нічого не отримують нового, нічого вони не отримують підтвердження з фабрикованих справ. Просто йде така потужна формула деморалізації людей з оточення людини, щоб вплинути, щоб зламати нашого лідера, яка продовжує свою боротьбу і навіть у в'язниці продовжує координувати роботу нашої політичної сили. Будь ласка, українська. Вони всі так чи інакше пов'язані з діяльністю корпорації ЄСУ у 96-97 році. Це ухиляння від сплати податків, замах на відшкодування ПДВ і так далі. Але ще раз підкреслю, це події 96-97 років, про що зазначається в самих постановах. І це не це просто вручили старі постанови про порушення кримінальної справи, тому що цього вимагає процедура. Нових постанов нема, бо справа стара, реінкарнована. І нових фактів ніяких. І нових фактів немає. Тому вони змушені були вручати старі постанови про порушення кримінальної справи. А визначене покарання, яке передбачено цими справами? Ви знаєте, це не грає жодної ролі, тому що стаття може передбачати все, що завгодно. Якщо я вас звинувачу в вбивстві і буду говорити, що ви повинні довічно сидіти в тюрмі. Це не грає жодної ролі. Оскільки ми говоримо про те, що в Україні, на жаль, зруйноване незалежне слідство, в Україні зруйновані незалежні правоохоронні органи, в Україні відсутня незалежна прокуратура, яка повинна за цим наглядати, в Україні зруйнований незалежний суд, тому говорити про те, що вони напишуть в папірцях, не грає жодної ролі. А що пишуть? Вони не можуть вимагати покарання в постанові про порушення кримінальної справи. Вони інкримінують той чи інший злочин. Ну і крім того, ці постанови – це фактично справа, загальна справа, і тут нема пред'явлення безпосереднього звинувачення. Але ж зрозуміло, що вони це будуть робити, незважаючи ні на відсутність аргументів, ні на відсутність доказів, ні на термін давності, який давно вже завершений. І просто технічно, теоретично все це неможливо по будь-якому формату, як би вони це не пробували робити. В той же час, орієнтуючись на те, що у наші суди можуть прийняти будь-які рішення, на жаль, і
вас і нас всіх можуть також звинуватити, я не знаю, в космічному піратстві, розумієте? І суди будуть серйозно розглядати питання, що да, дійсно, не літали, ви ж могли злітати, да, і щось там таке вчинити. І саме тому, таке нахабство, такий цинізм, така аморальність в діях слідчих органів, тому що вони розуміють, зруйноване українське правосуддя може проковтнути що завгодно, аби б тільки отримати відповідний наказ і знайти аморальну людину на кшталт Кирєєва, яка буде потіти, тремтіти, але ж зачитувати ті папірці, які їм напишуть в адміністрації президента. Але я при цьому хотів би нагадати одну просту річ. Якщо пам'ятаєте, після приходу до влади Януковича, вони на всю країну кричали, що вони знайдуть кримінальні справи проти Тимошенко періоду її прем'єрства. Що там відбувалися страшенні злочини, і ще щось, і корупція, ще щось. Страшна. Корупція. Я просто хочу нагадати, що, по-перше, в жодному звинуваченні Тимошенко щодо періоду її прем'єрства не існує корупційної складової, це по-перше. А по-друге, оцей факт відновлення старих скелетів із шафи свідчить про одне єдине. Про те, що проти Тимошенко немає нічого. Просто немає нічого. І це спроба реінкарнувати якісь старі, сфальсифіковані ще тоді кучмівським режимом і Азаровим справи. Тому що нічого проти Тимошенко за період її прем'єрства не знайшли і знайти не змогли. Тому що весь світ сміється із звинувачень газових, весь світ сміється із звинувачень в нібито незаконному витрачанні на пенсії кіоських грошей, весь світ сміється із звинувачень щодо автомобілів для сільської медицини. Тому почали витягати оці скелети із шафи. Будь ласка, яка загальна сума збитків за цими чотирма справами? Тут немає збитків як таких. Ви знаєте, збитки вони будуть безумовно афішувати, як це вони робили, коли я не помиляюсь, в 99-му, 2000-му, 2001-му, 2002-му роках, поки ці справи не були закриті. Причому називалось багатомільярдні збитки, але ж цифри, як коментував Сергій Володимирович, беруться за дуже простою формулою. Весь обсяг газу, уявіть собі, обсяг газу, який поставлявся в Україну. Визнана, тому що Азаров скасував тоді угоди. Як можна скасувати угоди? Це не зрозуміло, але ж в нашій країні можливо все. І цей газ, за їхньою позицією, раз нема угод, вони скасовані, заходив контрабандою. І от всі обсяги грошей, які були витрачені за розрахунок, на розрахунок за газ, вони визнані як незаконно сплачені, і це безумовно великі суми, це суми сотні мільйонів. І от таким чином, таким бредовим чином вони пробують пояснювати збитки, хоча, я ще раз кажу, газ був спожитий споживачами, які відповідно розрахувалися, і зрозуміло, за газ, який поставлявся з Російської Федерації, як сьогодні, так і в 96-97 роках треба було розраховуватись. Ну, безкоштовно ніхто нічого не давав. І але ж ці ресурси вони вважають незаконними виводами. Ну, от така проста, як вони вважають, надійна формула, коли скасовують угоди, значить всі дії, які відбувалися навколо них, вони є незаконними. От всі, скажімо, підстави для відкриття контрабандних, податкових, інших справ, які тоді афішувалось Генпрокуратурою, пам'ятаєте, Потібєнька, потім там інші, там Піскун, там інші прокурори розповідали про ці справи годинами. Годинами розповідали в прямих ефірах. Те ж саме, що вони робили в 2010-11 роках, коли вони афішували інші справи, за які тепер навіть соромно говорити. Будь ласка, останнє запитання, Ніна Іванська. Ви знаєте, там нема і не може проводитись нічого поза одної простої причини, тому що навіть ця Генеральна прокуратура не в змозі юридично сформулювати такі звинувачення. Вони можуть годинами про це говорити на телебаченні, а сформулювати документально вони це не можуть. Тому це чутки і політична пропаганда, не більше того. Я ще раз підкреслю, насправді дехто там звинувачував Юлію Володимирівну в тому, що вона не по-європейськи якось ставилася до суду. А у мене зустрічне питання. Скажіть, будь ласка, а по-європейськи поводить себе перший заступник генерального прокурора, який півтори години в ефірі прес-служби СБУ, який називає себе телеканалом «Інтер», роздає
розказує про політичні чутки і говорить про те, що вони щось там будуть колись, можливо, розслідувати. Я думаю, що в нормальній європейській демократичній цивілізованій країні така людина через 5 хвилин пішла б у відставку. Тому що це неприпустимо і неможливо. Розповсюджувати політичні якісь інсинуації в ефірі одного із телеканалів, не запросивши опонентів туди, не маючи, навіть не запросивши журналістів для того, щоб йому задали якісь питання. Ви знаєте, мабуть, в кримінальному кодексі не залишилось жодної статті, яку б не пробувала ця влада інкримінувати Юлію Володимирівну Тимошенко. Мабуть, вже всі статті. І що вбивство Кеннеді? Ні, ну мають вбивство, вже там контрабанди. Я не знаю, що тільки вони не інкримінують Юлію Володимирівну. В той же час це є свідчення тільки одного – аморальності цієї влади. І страху цієї влади, який просто паралізує розум. Коли навіть... Ну, такі нісенітниці, вони здатні агітувати, брати людей в заручники, вибивати якісь покази. В той же час, я ще раз хочу сказати, що розрахунок тільки один – зламати Юлію Тимошенко. Ну, уявіть собі, людина четвертий місяць безпідставно знаходиться за ґратами. Щодня їй розповідають про відкриття старих справ проти неї. І тим самим демонструючи їй і всьому світу, що вони ніколи не збирається випускати її за ґрати. В той же час Юля продовжує боротьбу. Вона впевнена і мужня себе тримає. І ви знаєте, ми пишаємось лідером нашої партії, незламною Юлією Тимошенко, яка сьогодні є прикладом не тільки для України, а прикладом для всього світу безкомпромісної боротьби за свободу і демократію у власній країні. І, до речі, дуже коротенька ремарка. Я буваю Юлією Володимирівною кожен день, маю можливість з нею спілкуватися і з огидою читаю деякі інсинуації в деяких ЗМІ щодо того, що хтось там її бачив, що вона там в поганому настрої, що вона зламалася, що вона справляє враження якісь там не таке. Це все пряма брехня. Юлія Володимирівна боєць. Вона, звичайно ж, розуміє, що це ненормальна ситуація, коли лідер опозиції незаконно перебуває четвертий місяць за ґратами. Однак це її не зламало, вона готова до боротьби до останнього. Тому я би ще раз просив всіх не розповсюджувати неперевірену інформацію, яка не відповідає дійсності. Дякуємо. Матеріали справи іще знаходяться у Печерському районному суді, оскільки відповідно до процедури апеляція подається через Печерський районний суд. Він повинен виконати ряд процедурних дій. Зараз ці процедурні дії виконуються. Якщо говорити про максимальний термін, коли справа може бути відправлена до апеляційного суду, по розрахунках захисту, останній день – це 14 листопада, коли справа повинна бути відправлена до апеляційного суду. Ми сподіваємося, що справа буде відправлена туди. Відповідаючи на другу частину вашого питання, я змушений зазначити наступне. На жаль, судова система настільки на сьогоднішній день паралізована, або воля судової системи, і судді настільки паралізовані, що вони просто, знаєте, як кролик на удава дивляться на адміністрацію президента і бояться щось зробити. Тому якщо судді не згадають, що вони судді, якщо судді не згадають про власну людську і професійну гідність, якщо судді не переламають оцей страх в собі, на жаль, якщо цього не відбудеться, ми побачимо в апеляційному суді трьох Кірєєвих. Тому це питання честі і гідності судової гілки влади. Якщо вони зможуть винести законне і обґрунтоване рішення, то тоді, звичайно ж, іншого виходу, як скасувати вирок, немає. Іншого виходу, як закрити провадження у справі в зв'язку з відсутністю складу злочину, теж немає. Але це питання до суддів, в першу чергу. Бо вони всі в приватних бесідах говорять про те, що Кірєєв – це помилка судової системи. Це якесь виключення із судової системи. Так нехай вони продемонструються в апеляційному суді. Дякую, друзі, за увагу.